Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. На марші філологічний патруль з Дніпра. Ми виходимо з того, що мова – це зброя, і як будь-який патруль, пильно стежимо за ситуацією, у разі необхідності зачищаємо її від будь-якого непотребу, в першу чергу московського. Минулого разу ми говорили про видатного українського бізнесмена і мецената Євгена Чекаленка, який впливав неабияк і на культуру, і на політику, при тому, що сам він політиком не був, навіть відмовився від посади гетьмана. От. І нам прийшла в голову думка, чи не поговорити нам сьогодні і не згадати українських письменників дефіс політиків. Будемо про це говорити, як завжди, з кандидаткою філологічних наук Ксенією Тараненко. Радий бачити, Ксеня. Вітаю. Давайте визначимось, Ксеня, спочатку з термінами. Так. Є політики, є письменники. Угу. Ну, по-перше, от мене цікавить, от як ви думаєте, а роль письменника у суспільстві, вона взагалі яка? І от, чи варто письменнику взагалі йти в політику? Загалом, я хочу зробити вам комплімент і вказати, що ви абсолютно слушно, на мою думку, визначили тему сьогоднішньої нашої розмови, тому що це саме письменники-політики, а не політики-письменники. Ми зараз будемо дискутувати, що було первинним у їхньому світогляді, чи, власне, політика, чи літературна творчість, чи громадська діяльність. Але, як ми з вами уже усі переконалися, усі адекватні люди переконалися, що ми не поза політикою. Не може бути мистецтво поза політикою, і тим паче не може бути мистецтво слова поза політикою. Тому політик, письменник-політик, оця прикладка політик, вона, напевно, може докладатися до чи не першого, не кожного першого або не кожного другого діяча літератури. Але усе ж, мені здається, що первинна була літературна творчість, а в політиці ті особистості, про які ми сьогодні будемо говорити, проявили себе, ну так собі, на трієчку. Да, успішних політичних історій, ну, наприклад, у наших письменників, ну, так важко сказати. Але, ну, письменники, політики-письменники, це, наприклад, Вінстон Черчилль, який був там, займав купу державних посад, потім взяв і отримав Нобелівську премію з літератури за свої спогади політичні. Так. А от письменники-політики, ну, давайте спочатку ми, кого ми зачислимо до письменників-політиків, і яких, от Шевченка ми не взяли до нашого списку, наприклад, або Стуса, хоча вони політикою займались, але от які критерії? Вони не могли не займатися політикою, скажімо так. Політика їх затягувала через те, що вони були в процесі громадсько-політичному, тому ну, їхнє слово важило, і, власне, через те вони ну, якось дуже опосередковано можуть бути названі громадськими чи політичними діячами. А ми беремо до огляду тих, у кого прям у Вікіпедії написано, що це політик або депутат, або там голова якоїсь ради, або посол. Ну, тобто, є якась політична посада. Голова партії балотувався, хоча і невдало. Почнемо ми з Івана Франка. Що ми знаємо взагалі про політичну діяльність Івана Франка? Ну, не про політичну, про політичну діяльність можна я розкажу? От я вивчив, як він обирався, там настільки все прекрасно. Там все один в один, як політтехнології, брудні тітушки, оце от все нормально. От. Але про політичні погляди Івана Франка від вас хотілося б почути. Мало хто знає загалом, що Іван Франко обіймав якусь посаду, балотувався, чи загалом якось пов'язаний з політикою. Ми то його пам'ятаємо лише з хрестоматії і з 20-гривневої купюри, і декілька творів можемо назвати. Але варто сказати, що Іван Франко, ну це енциклопедист, і він прекрасно ілюструє народну мудрість, що талановита людина талановита в усьому. Тому виокремлювати, що він іще був політиком, ні, це просто була людина-енциклопедія, яка спробувала себе у багатьох сферах. Щодо
щодо політичних вподобань, то ми маємо віддати належне Іванові Франку за те, що він припинив говорити і вживати прикметник «руський» і все ж уже наблизив нас до національної ідентичності, ідентифікації і самовизначення, і називав нас українцями і бажав об'єднати Україну, не виокремлюючи там Буковину, не виокремлюючи Галичину, а мав намір об'єднати усі українські землі під єдиним прапором. Я навіть під ці ваші слова цитату зараз пам'ятаю. Ми мусимо навчитися чути себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без соціальних кордонів. Так. І, з вашого дозволу, поясню глядачам, можливо, хто не знає, що руськими в той час на заході України, на Галичині, називали, власне, українців. Так, от, так. І, галичан. Да. Так. І щоб не було якоїсь плутанини, Шевченко, Франко. Господи ти Боже, так. Франко, да, говорив, українці, називайте українцями. Да. Так от, з вашого дозволу, так. Про політичну діяльність. Тому що я свого часу займався політичними технологіями, період в моєму житті, яким я не пишаюсь. От, і як політичні технології вплинули на Франка? По-перше, він очолив, ну, хто пам'ятає політичний процес український 10-х років, той пам'ятає назву «Радикальна партія». І з цією партією пов'язано дуже багато такого скандального, прикольного, Ляшко, Вила, оце от все. Першим, хто очолив радикальну партію, був Іван Франко. Хоча, безумовно, це була зовсім не та радикальна партія, якусь ми нещодавно пам'ятаємо. Радикальна партія проголосила своєю політичною метою автономізацію Галичини, причому українську автономізацію, а в перспективі утворення Соборної України. І взагалі Франку треба віддати належне, що він першим, як політик, саме я підкреслю, як політик, виступив за єдину соборну Україну, ще коли потім, за 20 років після нього, Грушевський і Винниченко, про них теж сьогодні будемо говорити, коли вали, чи потрібна нам незалежна держава, чи ні, Франко вже сказав, тільки єдина... Він вже був визначений щодо цього, так, до того, як це стало мейнстримом. Да. Але для того, щоб доносити ці ідеї, йому була, безумовно, потрібна політична трибуна, і перші його вибори 1895 року, це якраз до австрійського сейму, до столичного, до віденського, тому що там позачергові вибори, звільнилася виборча ділянка, і пішов він на ті вибори. І от там він, а він же ж був журналістом, причому журналістським авторитетним, кілька видань, там Львівський кур'єр, віденське видання йому замовляли матеріали. У 50 періодичних видань нараховують у його доробку, так. Да. І пішов він у політику, і там він зіштовхнувся з тим, з підробкою бюлетенів, з цими чорними виборцями, з тим, що немає ніякого закритого голосування. Виборці звітують. І після того, як туди, зрозуміло, він пролетів, після того, як туди ще й приїхав міністр внутрішніх справ Австрії, сказав, все нормально. Все пройшло легітимно, все. Він виступив там з кучею памфлетів. Він, до речі, багато писав про вибори і виборчу систему. От. А потім він ще пішов на вибори вже місцевого Галицького сейму. Знову ж там цікава історія. Там виборча дільниця, виборчий округ, точніше, він був спадковим. Там був польський поміщик Тишковський, Адам, мені здається. А потім, коли він помер, цей округ, начебто вибори, але цей округ забрав його син. Хтось із них був Адамом, хто саме не пам'ятаю. І от там Франко зустрівся з тим, що, по-перше, під час однієї зустрічі у нього з готелю вкрали черевики. Потім з іншого готелю у нього вкрали зовсім одяг. Потім там зіштовхнувся він із тітушками. Потім там він зіштовхнувся із підкупом виборців. Там на перших ділянках ті, хто голосували за Тишковського, тим наливали і давали... О, Господи, там я забув цю назву, ну щось давали таке з галицькою назвою. А тих, хто не голосували і голосували за Франка, тих били палицями. От. І на цих виборах він пролетів. Він пролетів на виборах 97-го року, 98-го року і з того часу зав'язав, сказав, все, більше жодних виборів. І історія виборчих технологій Івана Франка може ще бути проілюстрована таким висловом, що якщо ти вважаєш, що у тебе кришталево чиста репутація, іди у політику і там обов'язково знайдуть, до чого прикопатися. Да.
так, через те, що йому закидали і якесь неукраїнське прізвище, дуже дивне прізвище, через те, що іноді його наголошували на перший склад і Франко, тому, звісно, австрійський парламент не був радий вітати якогось Франка. Це по-перше. По-друге, йому закидали зв'язки з єврейською нацією, з євреями, і а ще він був рудий, пишно вусий, і це також, ну, вплинуло на його політичну кар'єру. Хоча в чому курйоз, що йому як закидали зв'язки з єврейськими організаціями, так йому закидали і антисемітизм. Так. Хоча ні в тому, ні в іншому Франко помічений не був, але він ще страшенно розчарувався у виборцями, тому що він сьогодні от говорить з селянами, там він по півтори години перед ними вступав. Всі за нього прямо, да, Іван наш, оце от все. Наступно доходить справа до голосування, голосують проти нього. Продаються, продають голоси. І він сказав, ну, він сказав так згаряче, очевидно, він сказав, половину галичан я люблю, половину ненавиджу. Ну, і, напевно, слід згадати слова Чикаленка про те, що нам слід працювати над вихованням нашої нації, так, і над оцим от електоратом, який, ну, іноді може продатися за щось. Зараз вже, звісно, такої нагальної проблеми немає, але на початку ХХ століття, наприкінці 19-го, дійсно не лише Франко висловлювався щодо цього. Да, і Франко, до речі, сказав, хоча це був і, ну, з точки зору результату даремний похід у політику, але це вагомий досвід, і він вплине, оця робота вплине там на ще на роки вперед, ну, абсолютно був правий. Так. Але сусід, от просто такий сусідом Франка, реальним сусідом, був ще один політик, про якого ми будемо говорити, Михайло Сергійович Грушевський. Існує тут живе Франко, тут живе Грушевський. Вони обмінювались листами, причому там, шановний пане професор. Інтелігенція. Да. Але Грушевському дуже не подобалось, що у Франка жили собаки, ну, він був такий сільський. Так. Собаки, кролі, кури. Собаки гавкали, від того у Грушевського боліла голова. Він писав, шановний Іване Яковичу, зробіть щось із своїми псами. Той відповідає, шановний пане професор, ну, це собаки, що я можу з ними зробити? От. І коли перейшов, мені сподобалося, Грушевський після одного з візиту Франка написав, що щойно був у мене Іван Якович Франко, але набагато частіше за нього до мене на подвір'я заходять його кролі і їдять мої квіти. Ну, от таке. Але це два політика жили поруч. Так. І от Грушевський стає, от його часто називають президентом, першим українським президентом, безумовно, президентом він не був, головою Центральної Ради України. Я просто тут уже, я багато говорю, я вам вимушений слово передати. Скажіть про Грушевського. Ну, от оця його, оці його метання. Україна яка? Україна автономія, Україна незалежна, Україна ще там у союзі з кимось. От чому Франко ще за 20, навіть більше, до того років, живучи поруч із Грушевським, знав, що Україна має бути незалежною і єдиною, а Грушевський от якось коливався? Як мені уявляється, це, можливо, моя суб'єктивна думка, і тут я підкреслю, на той час, коли формувалася нова українська держава, так, Українська Народна Республіка і інші автономні, так, формування, всі вже відчували, що нам потрібен там перший президент, або нам потрібен голова Центральної Ради. Але якось не було такого лідера, який би взяв на себе цю відповідальність. І той відмовився, і той, ну, з такою репутацію, і той не хотів взяти там на себе цю відповідальність тощо. І якось усі домовилися, що це буде Михайло Грушевський. Ну, розумний, 28-річний професор, в окулярах, так? Дуже інтелігентний, дуже освічений. Чому б не він? Але, як на мене, ну, лідерських якостей або чіткої політичної позиції він не мав. Він був безумовно розумною людиною, він безумовно був чуттєвою людиною, але не людиною, яка фанатично заглиблена в політичну кар'єру і яка, ну, може привести до якоїсь автономії своїх побратимів. От що мені дивно щодо Грушевського, він зображений на 50 гривневій купюрі.
Це один з небагатьох персонажів української політики, до якого я став, ну, не те, що неприязно. От, ну, є ще безліч персонажів, які більш достойно зайняли б місце на українській гривні. Ну, обрали Грушевська, то таке. Я дуже здивований, що він як історик не зробив, не відчув духу епохи і не зробив історичних висновків. Вони весь 17-й рік займались незрозуміло чим. Там можна почитати протоколи Центральної Ради, вони там обговорювали за плати друкаркам. Ага, це важливо. От, не займалися створенням армії. Ну, от, він як історик не знав, що історія диктує йому, що робити, а він цього не зробив. Я б трохи не погодилася з вами і сказала б, що, як на мене, Грушевський був прекрасним теоретиком, але жахливим практиком. І, напевно, йому слід було залишитися в науці. Він не перевершений науковець, він писав історію України, Руси, і, напевно, не викривлено, я не знаю. От, але це не означає, що це та людина, яка може усі уроки історії втілити потім на практиці. Ну, це, напевно, мав бути хтось інший. Наступний наш герой і, власне, соратник Грушевського – це, власне, прем'єр-міністр Володимир Винниченко. От зараз я очікую від вас, шановна Ксенія, що ви, можливо, будете адвокаткою Винниченка. Так і буде, так. Тому що я от тут я з неприязню ставлюсь до цього персонажа. Я саме говорю про політичний аспект його діяльності. По-перше, вони разом з Грушевським і потім ще і з Петлюрою були соціалістами. І оцей перший рік 17-й вагання, та й 18-й, власне, і намагання знайти спільну мову з більшовиками. Теж соціалісти, і оце от усе. Це перше. А друге, мене свого часу от просто таки вибісила фраза із щоденника Винниченка. Це коли Центральна Рада, потім гетьманат, потім директорія. Директорію очолює Винниченко, у нього конфлікт з Петлюрою. І він, який от щойно 2 роки тому повів за собою людей, почав визвольну боротьбу, яка неможлива без зброї, яка неможлива без жертв. І він, врешті-решт, пише отаку от фразу у щоденку. Цитую, Винниченко. «Нехай український обиватель говорить і думає, що йому хочеться. Я їду за кордон, обтрушую з себе всякий порох політики, обгороджуюсь книжками і перенаю своє справжнє єдине тіло літературу. Тут, у соціалістичній совєтській Росії, ну, він мається на увазі, що ось прийшли більшовики, я ховаю свою 18-літню соціалістичну політичну діяльність. Я їду як письменник, а як політик, я всією душею хочу померти». Ви знаєте, оце ниття людини, яка була лідером, а потім повела за собою людей, а потім взяла і просто склала з себе усякі лідерські повноваження, сказала, ви пішли за мною, ну так ви обивателі. Чи... Знаєте, я устал, я ухожу, все мені набридло, все, обкладаюсь книжка. Так, ну, я слів не хочу. Це, як на мене, це один з найвищих рівнів, знаєте, такої політичної мерзотності. От тому до Винниченка я ставлюсь дуже негативно. Вибачте. Зрозуміло. Вибачаю, звісно. Але кілька слів скажу. Так. Звісно, ці рядки зі щоденника виглядають як рядки дитини, хлопчика, що образився. От, але тут ми можемо оцінювати з двох боків. По-перше, як на мене, Володимир Винниченко – це не лідер. Просто так сталося, що він досить амбітна людина, досить розумна людина, досить талановита, і він з огляду на свої амбіції має якісь кар'єрні вподобання. Але це точно не та людина, яка переймається за колектив. Це людина егоїст. І він переймався лише щодо своєї кар'єри. І тому відмова від тих людей, які йому повірили, це його особиста історія і, напевно, історія тих людей, які йому довірилися. Але було зрозуміло, що
основна позиція Володимира Винниченка – це проявитися самостійно. І, безумовно, ну, він був егоїстичного спрямування. Ну, і, до речі, Чекаленко, про якого ми говорили минулого разу, він писав, що це людина нарцистичного складу, самозакоханий, хоча віддавав йому належне там, його письменницьким талантам. І навіть фінансував його, власне. Так. От. Ну, от дивіться, поки що, що ми маємо? Кінець 19-го, початок 20-го століття. Франко, Винниченко, Грушевський, ну, це письменники-політики, котрі брали участь у політичному процесі або навіть і займали посади. Поки що програємо. Ну, результату політичного немає, окрім, і це важливо, того, що вони заклали якісь подальші перспективи, на політичні перспективи України на майбутнє. Без них, ну, хто знає, що відбулось би щось в 90-х. Кілька слів і ще додам про Винниченка. Ми можемо його критикувати, ну, але, власне, він же був автором, співавтором майже усіх універсалів. І до цих універсалів ми теж можемо ставитися по-різному, але ми до них ставимося так з висоти 2024 року. І я пам'ятаю в одному з щоденників тих часів, коли на засіданні Центральної Ради обговорювалося те, що нам потрібна армія, нам потрібні воїни, а Володимир Винниченко не схопився і почав волати, що до того, як ми будемо створювати армію, нам потрібна поліція. Через те, що нам потрібно виховувати спочатку народ, який має ідентифікувати себе українцями, а вже потім виборювати незалежність за допомогою армії. І це зараз ми розуміємо, що прихід більшовиків, що це соціалістична партія, це утопія. А ми не були включені на той час у той історичний соціальний контекст. І це ми вже потім зрозуміли, що це було його помилкою. А як там було в цьому процесі, ми, на жаль, оцінювати не можемо. Ксенія, повністю з вами, на згоду з вами і на докір собі, скажу, що це ми сьогодні такі розумні і можемо говорити, що от Грушевський, Винниченко, от вони того не зробили, а мали те зробили. Це позиція з постзнання. Хоча, все ж таки, аналіз поточної ситуації, чому одні не зробили, а інші зробили і наполягали. Ну, у мене загалом враження, що Винниченко – це людина, яка народилася не в той час і не в тому місці. От, чи ми не були готові до появи Винниченко, чи Винниченко мав народитися десь в іншому місці? Яким би він був блогером? Він був би, сьогодні 100%. Він був блогером номер один в Україні. Однозначно. І ми б з вами зробили не одну передачу. Безумовно. От тут я згоден. Ксенія, у нас залишається менше 10 хвилин, а нас очікує ще радянський період і український період. Так. Ну, про радянський період ми говорили. Ми робили окремі передачі і про течіну. Ну, якщо говорити про течіну. Ну, очевидно, найбільших політичних висот добився він, тому що він усього лише спікер Верховної Ради і міністр освіти. І міністр освіти. І вплив. Ну все, давайте зупинятись на радянському періоді. Тому що ми маємо в радянському періоді серед політичних діячів Тичину, Бажана, Гончара і молодого Драча. Так. Тичина, ну, згадали, да? В принципі, ми внесли його до, господи, як же ми його свого часу відтермінували, пристосуванців української влади. Чи можна теж говорити про Бажана? Очевидно, що... Очевидно, що можна. Так, і це був такий контекст. Так, це був надзвичайно теж талановита людина, яка хотіла творити літературу, хотіла бути корисною у батьківщині. І так якось дуже наївно потрапила під жорна політичної системи. І потім уже не пручалася, тому що, ну так, ну його перші вірші друкувалися в газеті «Більшовик». Ну що ми можемо закидати йому, якщо там він знайшов свою реалізацію. І так його дуже любив Іосиф Сталін через те, що він класно переклав «Вітязь у тигровій шкурі». От, і він став улюбленцем цього тирана. І, звісно, ну, з боку Микола Бажан навряд чи може подивитися на свої вчинки зараз, але на тоді він був добротним, правдивим, справедливим політиком.
Ну, щоб про регалії. Наприклад, Тичина. Голова Верховної Ради УРСР двох скликань. Депутат Верховної Ради УРСР з першого по сьомого скликань. Все своє життя він був, ну, доки існувала Верховна Рада, він був живий. Депутат Верховної Ради Радянського Союзу другого п'ятого скликань. Член ЦК КПУ, міністр освіти УРСР. Ну, там і академік, це вже не політичні посади. Бажан. Депутат Верховної Ради СРСР, другого п'ятого скликань, до речі, як і Тичина. Верховної Ради УРСР третього та аж до десятого скликань. Заступник голови Ради міністрів УРСР, ну, політичні посади. І от тепер давайте перейдемо до людини, котру я б не заніс до пристосуванців, хто його знає, Олесь Гончар, земляк. Так. У всякому разі, так, точно. Мені земляк. Мені теж. Добре, домовились. От де ж зараз я відкриваю його посади, теж займав посади лауреата державної премії, це не те... Кандидат в члени ЦК КПРС, тобто не в Києві, а в Москві. Член ЦК КПУ, а потім депутат Верховної Ради. Але скінчилося тим, що в 90-му році він склав свій, ну, не кажучи вже про Роман Собор, про лист творчої молоді. Треба обов'язково нам поговорити про лист творчої молоді Дніпра. Але закінчилася вся його начебто комуністична кар'єра. При всіх гоніннях, тим не менш, він був там кандидатом, членом і все оце. От в 90-му році він спалює свій комуністичний квиток і приходить на революцію до студентів, на революцію на граніті. Оце от тут комуніст, тут націоналіст. Так, ну як поєднується загалом люди 20-го століття і видатні або визначні постаті 20-го століття переживали такі екзистенційні кризи. Це просто трагедія особистості. Тому що, ну, ми не можемо весь час говорити про тих, хто лише був дисидентами, лише протиставляли себе радянській окупації, совєтському режиму і так далі. Були і люди, які намагалися пристосуватися або жили у тому контексті. І, напевно, і Олесь Гончар, і Павло Тичина, і Бажан, вони щось бачили позитивне і в соціалізмі, і в комунізмі, і принаймні вони не шкодили. Вони точно не підписували списки на розстріл Сандармох або іще якісь страшенні злочини політичні і історичні, і національні вони не робили, але і позитиву вони не приносили. І результату від їхньої, ну, так би мовити, політичної кар'єри ми зараз не бачимо позитивного результату. Ну, але, знаєте, встиг врятувати репутацію. Згодна. Не прийшов би він до студентів. Ми б зовсім по-іншому. Хоча, знову ж таки, твори митця говорять за нього самого. І навіть не встиг би він прийти на революцію на граніті, але у нього є роман «Собор», в якому все сказано, в тому числі про радянську владу. Цікаво говорити про поетів-письменників. І у нас буквально 3 хвилини залишається. Давайте тоді разом, тому що вони дуже схожі. Драч, Павличко і Яворівський. Знову ж таки, члени усіх та якихось там кандидати ЦК, оце от усе, депутати чогось там. Знову ж таки, тут вони комуністи. 90-91 рік. Вони, Драч і Павличко, засновують Народний рух України. Найголовніші наднацики 90-х років – це Народний рух України. Знову ж оце, ну, Яворівський там батьківщина, ну, то такое ще. Всі вони депутати Верховної Ради там 90-х і навіть 2000-х років. І знову ж оце от тут, ну, Гончар встиг врятувати свою репутацію. А тут вони починають, от щойно вони комуністи, а тут зовсім інший політичний вектор, політичний напрямок і... Взагалі-то протилежний політичний напрямок. Для того, щоб протистояти системі, треба вивчити цю систему. Ага. І треба злитися з цією системою. І ви історію ордену єзуїтів вивчали, певно, так, Ксенія. Звісно. І намагалися вони, напевно, боротися за свої ідеали. Так, у молодості, у першій частині свого життя були записані до комуністичної партії. А тому що так, ну, це був сценарій усіх. Не можна було відмовитися. Це просто так, такий шлях був. А потім зрозуміли, що не
не одним шляхом вони з комуністичною партією будуть крокувати і стали борцями за незалежність України у 20 столітті. Ксеня, на жаль, я би продовжив цю розмову, але, на жаль, ну, телебачення, хронометраж і оце от усе вимушений припинити. Я вдячний вам за те, по-перше, за адвокацію Винниченка. Угу. От зародили ви в мені деякі думки. І мені дуже подобається, коли після нашої, після ефірної розмови залишаються думки, які ще варто покрутити в голові, тому що письменники в політиці дають ґрунт для того, щоб подумати, ну, і про глибини і висоти взлетів і падінь людини, ну, в даному випадку, письменників. Так, дякую. Дякую вам, Ксеня. Дякую вам, шановні, що були з нами, і ви подумайте про те, про що ми сьогодні говорили. Обов'язково побачимось. Слава Україні!